Я провів зустрічі з президентом Європейського парламенту, з президентом Європейської ради, з віце-президентами Європейської комісії, з комісарами, з керівниками найбільших 4 груп Європейського парламенту, з фактично всім європейським політичним істеблішментом. Президент Європейського парламенту щойно заявив, що в парламенті є повна політична підтримка і більшість, саме основне, для прийняття остаточного рішення щодо запровадження безвизового режиму для України. Треба пояснити, в чому зараз є проблема. Вона юридична. Європейський парламент пропонує один механізм призупинки безвізового режиму, а Європейська комісія пропонує дещо інший механізм. Їм зараз треба негайно прийти до згоди. Позиція Європейського парламенту полягає в наступному. У тому випадку, якщо будуть виявлені певні порушення при використанні безвізового режиму, такий безвізовий режим повинен зупинятися не по відношенню до всієї країни, а виключно по відношенню до певних категорій громадян, які порушили правила безвізового режиму. Позиція Європейської комісії інша. Є політична воля, є більшість в Європейському парламенті, тепер тільки залишилося узгодити юридичні тонкощі між Європейським парламентом і Європейською комісією. Україна чекає, коли ці тонкощі на кінець-то будуть вирішені. Ми, як український народ, свою частину роботи зробили, і як уряд, і як президент, і як парламент. Зараз треба, щоб Європейський парламент і європейські уряди поставили крапку в цьому питанні.